Розвиватися у складний воєнний час громади можуть за рахунок участі у міжнародних програмах. Аби донести важливість транскордонної співпраці для підвищення фінансової спроможності, очільник Закарпатської обласної ради ініціював зустріч з представниками місцевого самоврядування Ужгородщини. Наше завдання – спонукати місцеві територіальні громади наші закарпатські та заклади мати участь в транскордонних проєктах і в грантових проєктах. Причиною цього є ситуація, яку ми маємо в державі, тому що бюджетного фінансування з Києва не буде, програмного фінансування, скоріше всього, не буде. Держава в великій біді, потрібно відбудовувати схід і південь. І сьогодні треба знаходити кошти для розвитку інфраструктури, підтримки робочому стані закладів медицини, культури, освіти, соціальних закладів. Тому треба шукати інші джерела доходів, інші джерела поступлення коштів на всі ці проекти. Одним із великих джерел є транскордонні програми. Обласна влада сприяє у фінансуванні проєктів, як правило, це 10%. А експерти презентували учасникам пріоритети для Закарпаття програми, розповіли про кращі практики реалізації транскордонних проєктів. Зокрема, намітили вектори співпраці з Польщею. Найближча фінансова перспектива для Закарпаття – програма «Інтерег Next Польща-Україна 2021-2027. Незабаром стартує новим конкурсом. Подання заявок у двох пріоритетах – довкілля та здоров'я. У перспективі ці ініціативи будуть реалізовані. Фінансування програми – понад 187 мільйонів євро на двосторонні проекти. Тож чекаємо на нові пропозиції. Чимало громад Ужгородщини вже мають власний досвід участі у міжнародних грантах. Планують і надалі ефективно залучати та використовувати європейські кошти для розвитку. Це інвестиції у нашу громаду, і ми вітаємо будь-які інвестиції, які прийдуть. А тим більше ми розраховуємо все ж таки на великі інвестиції у напрямку збереження природного середовища, тому що у нас треба і каналізування, і реконструкція очисних споруд. Це дуже великі кошти, які самостійно ми не можемо знайти і вирішити ці проблеми. Тому дуже надіємося на європейські фонди. У нас в реалізації два проекти транскордонні, і один проект ми вже завершили. Будь-якому голові, як завжди, не вистачає коштів у бюджеті. Транскордонна співпраця – це якраз можливість отримувати кошти Європейського Союзу для громад. А ще ділилися досвідом написання участі у грантах, пошуку партнерів за кордоном та ефективної співпраці у різних напрямках. Грантові проекти, вони допомагають покращити, з одного боку, якщо є можливість, матеріально-технічну базу, і, звичайно, в м'якій частині – обмін досвідом, обмін думками, ідеями, стажуванням, майстер-класами. Якщо говорити про молодь, про студентство, то це надзвичайно є важливим в сьогоднішній день. Така транскордонна співпраця сприяє не тільки розвитку, а й євроінтеграції України. Подібні форуми організують у всіх районах Закарпаття, аби громади мали можливість долучатися до міжнародних програм.